у росіян що з ресурсом? З людськими, так розумію, проблем немає. З боєприпасами також? На даний момент, в зв'язку з тим, що корейці так кинули нам ножа в спину, поставили їм енну кількість боєприпасів, я не думаю, що це там був мільйон, звичайно, це мільйон для преси був. І це боєприпаси радянського зразка, просто перекрашені, 99,9% випадків. То у них на даний момент з як з мобілізованим ресурсом, тобто це особовий склад, так і з технікою проблем не виникає. Їхній ВПК працює разів 6-7 сильніше, ніж наш, що дозволяє їм створити умови для цих штурмів. Але, із, наприклад, якщо беремо грубо, 3 батальйони, то вони можуть забезпечити технікою лише один батальйон, а 2 це будуть стрілкові, тобто це гарматне м'ясо. Да, вони, в них ціна людей рівна нулю. Тобто абсолютний нуль, вони їх не цінують, а якщо люди не хочуть виконувати завдання, якщо люди відмовляються йти в бій, то створені там так звані польові суди, розстріли в стилі НКВС, в них це все практикується. І так само, якщо люди відступають у них, то вони їх просто знищують або просто дають чергу, щоб вони сиділи в тих траншеях, які їх намагаються змусити викопати. Це так звана тактика копачів. Тобто, в тебе є задача, ти должен прокопати, і ти вернешся. Ну, в 100% випадках ніхто не повертається. Я б рекомендував самим росіянам задуматись над тим, що творять їхні командири. А самі от, сама піхота ворожа, вони як взагалі реагують? Вони радше готові здаватися в полон? Чи вони до кінця виконуємо завдання? Нас обстрілюють, ми все одно, ми м'ясо здесь, будемо до кінця? Беремо, знову ж таки, грубо. В 60% випадках вони біжать від своїх. Тому що вони знають, що ззаду розстріляють і мають, і думають, що буде якийсь там певний успіх. Ох, еті хі там плохо держать оборону, тобто їхня ЗМІ їх нормально так прокачує. От. І в 40% ті люди намагаються щось там якось не йти в штурм, тобто набиваються в тих самих траншеях. Був от випадок, коли були штурмові дії, і в одній із траншей, там, як я не знаю, як взагалі вони туди напхалися, але їх там було 20-25 чоловік. Вони там уже внизу почали гангрени, там всякі болячки, там справляли нужду друг на друга. Це був просто жах. Ну, я не бачив такого ні в одній цивілізованій країні світу, щоб так відносились безпосередньо до особового складу. Потім просто приходить якийсь погонач, каже: вставай, все, давай, вперед, в атаку. От, а не хочу в атаку, ми тебе розстріляємо. Тобто у них майже немає вибору. У них або атака, або це. Якщо людина там більш розвинута, там, да, і десь не знайшли з глибинки, ніяких при цьому образ до людей з глибинки, але всі знаємо, що в них навіть деякі читати, писати не вміють, їх просто поймали вперед в атаку. От. І людина хоче жити, більше звинути, вона намагається хоч якось здатися в полон. Тобто або вийти по цій програмі, по програмі обміну, або ще щось. А от фактор погоди, ви звертали увагу на нього? Ви казали про фактор погоди, але він наскільки впливає, зокрема, і на ворога? Тому що ми розуміємо, що це не лише впливає на Збройні Сили, на динаміку просування Збройних Сил, так? Але й на ворога також впливає, вочевидь. Звичайно, от якщо брати таку грубу розвідінформацію, яка безпосередньо гуляє в ЗМІ, то в 100% випадків там в росіян подавлений морально-психологічний стан. Через обстріли, через те, що вони, через погане забезпечення, через постійні крадіжки, через те, що в них немає просто елементів для обігріву.
Да, як там нашим хлопцям видають там сьомий, восьмий слой, ще щось, да, в нас логістика працює, дай Боже. То в них такого немає. Тобто в них є радянська армія, от тебе вішмішок, от тебе автомат, вперед. Все. І, да, були такі перехоплення, що давайте грохнемо командира, у нього бушлат теплий. Нормально. Ці, типу, а як так взагалі таке можливо? Да. Дениса, ви начальник штабу артилерії. Скажіть, будь ласка, є якийсь вид озброєння, яким би ви хотіли опанувати, випробувати, використати, спробувати там, значить, в бою і так далі? От є щось, що вам хотілося б реально, на чому хотілося б попрацювати? Враховуючи ту кількість пройдених боїв, ту кількість загострень, назвемо їх так, яка пройшла наша бригада, яку я прийшов з нашою 4-ю бригадою оперативного призначення «Рубіж», то в нас вже використовувалися, напевно, всі види озброєння. Але нам би хотілося, щоб вони були, звичайно, у нас, тому що нам їх як придаються збройних сил, але хотілося, щоб вони були от у нас, наприклад, такі як три сімірки, да, як краби, як ФН-70, або ще якісь дуже такі цікаві витвори західного військового мистецтва. Хотілося б, от, звичайно, працювати з сімками. Вони дуже прості в обслуговуванні, вони надзвичайно невибагливі, вони дуже точні, доволі таки точні, так самі сплави дозволяють працювати над цим, над точністю. І, звичайно, боєприпаси до них дають теж високоточні. Ну і, звичайно, сподіваємося на те, що західні партнери звернуть на нашу увагу і що десь в певний період часу нам щось виділять.